Слава Україні! Ну, я народний артист України Сачко Ігор Павлович, українець. Шаную місто і поважаю Тернопіль. Ми разом з тернополянами, з Україною, кожен день на своєму фронті в театрі. Багато з наших долучаються до волонтерства, багато працюють. Сергій Андрушко пішов в територіальну оборону. Ходили наші старші, правда, говорять, 50+, це друга, третя черга. Але хочу вам сказати, шановні тернополяни, ми і театр з вами. Ми чекаємо того щасливого дня, що ви знову прийдете до нас в театр. Я вірю, що ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!